У Луцьку чоловік випав із вікна будинку. Інцидент трапився о першій ночі 4 жовтня на вулиці Січовій. Відомо, що 27-річний чоловік випав із 3-го поверху багатоповерхового будинку. На місце події одразу викликали медиків. Постраждалого із травмами доставили у Луцьку міську клінічну лікарню. Як зазначили у лікарні, стан чоловіка стабільний. Знаходиться в палаті інтенсивної терапії відділення анестезіології, має множинні переломи нижніх кінцівок, стан стабільний.